Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 лютого. Сьогодні у випуску. Небесна сотня. Сумчани згадують загиблих учасників Революції Гідності і свого земляка Олексія Братушко. Валютний кредит хоче взяти влада Сум, аби закупити новий громадський транспорт. Найуспішніші учні шкіл та профтехучилищ отримали стипендії губернатора. Жертв розстрілів на Майдані згадували у Сумах. Городяни поклали квіти до могили загиблого учасника Революції Гідності – героя України Олексія Братушки. А в сквері Героїв Небесної Сотні провели флешмоб пам'яті. Події чотирирічної давнини навіки закарбувалися в історії України понад сотнею людських жертв. Такою була ціна свободи, євроінтеграції і гідності. Революція змінила владу, а учасників протесту, що загинули у лютому 2014-го, українці згадують щорічно у День пам'яті Небесної Сотні. В її лавах і сумчанин – герой України Олексій Братушка. Я вважаю, що не зря. Я вважаю, що не зря. Не може бути, ну, не може бути, щоб все одразу пішло так, як хотілося. Ну, я думаю, здвиги є. І ви теж бачите, що здвиги є. Попри біль втрати, батьки вважають, що героїзм сина не був марним, як і інших українців, що пішли проти злочинного режиму. Ми розуміємо, що це кращі сини віддали своє життя, як і Братушко, за те, щоб ми жили в могутній, процвітаючій державі. Це історія. Не можна забувати тих, хто всьому винен. Як не можна забувати і тих, хто звільнив, можна сказати, нашу тоді країну. Тому що не за європейську гідність ми стояли за українську гідність на Майдані, за нашу українську незалежність. Не тільки за європейський напрямок, тому що Європа повинна бути в Україні. Україна повинна бути українською. Молебень та хвилина мовчання. Учні шкіл беруть участь у флешмобі пам'яті. Шикуються біля гранітного знаку, тримаючи в руках запалені лампадки та фото героїв Небесної Сотні. Здвиги то є. Ми тиснемо, вони відступають потихеньку, але це не то, не ті лідери, які мали би прийти до влади на крові цих хлопців-героїв. Тобто народ обкрадається так, як обкрадався і до того. Найбільше нарікань, говорять учасники, викликає безкарність винних у розстрілах на Майдані та корупція, яка нікуди не зникла. Ми незабаром вже побачимо конкретні кримінальні процеси, які, ми сподіваємося, закінчаться вироками щодо злочинців тих часів. Вже зміни йдуть. Я погоджуюсь з тим, що вони не є такими швидкими, як би нам всім хотілося, але ми розуміємо, що ми отримали країну, скажімо, в такому стані, майже в напіврозібраному стані. Український народ не готовий миритися, коли йому нав'язують волю. Причому що ззовні, що зсередини. Кращим представникам незламного українського народу – вічна слава, а пам'ятник героям Небесної Сотні влада обіцяє встановити вже цього року, до Дня міста. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Що змінилося в житті українців за 4 роки після Революції Гідності? Чи отримала країна те, за що боролася? І чи не дарма загинула Небесна Сотня? Ми спитали у сумчан. Нічого не змінилося і результату немає. Наверное, так все считают. Ну, очевидно. Вот. Ждем изменений, хотелось бы, конечно. Ну. Ничего не изменяется. Абсолютно ничего. Мне кажется, с этим правительством ничего не изменится. И хуже стало. Да, мне кажется, ничего не изменилось. Ничего, ничего. По-моему, как было, так и есть. Это очень хуже стало. Цены поднялись. А пенсии что? Практически нічого. Я думаю, що в даний час краще стало жити. Тому що багато народжується дітей. Для молоді багато перспективи. Ну і на містах багато вкладається коштів в будівництво, в розбудову, в міст. В тисячу разів хуже. Не можу сказати про якісь позитивні зміни, особливо після того, як постійно демонструють бездіяльність судової системи, безкарність хабарників, їх тільки
публічно показують нам по телевізору і знову відпускають на поруки під величезні застави. Ну, не в кращу сторону, мабуть. Не в кращу. Очікування були великі. Ну, не справдились очікування. Ну, мені кажеться, може бути в хуже сторону. Ну, це я так думаю. З роботи як-то тяжело, так я смотрю. Почему-то даже не куда-то ехать, там люди, можно и здесь работать, и в семье оставаться. Це все було, воно не потрібне було, я так думаю. Тільки людям горе придали, і батькам, і всім, що люди тепер мучаться і страдають за своїх дітей. Дуже обідно за тих, які стояли на Майдані, дуже обідно, дуже. А й змін мало, я не замічаю змін. Ні в хужу, ні в лучу. Я приєднуюсь. Я приєднуюсь з сестрою. Це так. Це дійсно так. Ми надіялися на краще, але в результаті ми не отримали краще. Хоч думкою теж надіємося, що на краще. Саме страшніше хочемо, те, що йде оця краще. Війна зараз на сході. Оце саме страшніше. Хотілося б миру. Валютний кредит хоче взяти влада Сум, аби закупити новий громадський транспорт. Про це стало відомо на засіданні виконавчого комітету міськради. Громадські активісти закликають мера не приймати такого рішення без погодження з городянами. Виконавчий комітет готується до сесії міської ради. Говорить про результати використання бюджетних коштів у минулому році, зокрема про закупівлю громадського транспорту. Чи будуть Суми брати валютний кредит у Європейського інвестиційного банку на нові тролейбуси, цікавляться громадські активісти. Нагадують, у 2016 році в рамках угоди між Міністерством інфраструктури та банком обласний центр потрапив у список 20 міст, які можуть отримати кредит. Загальна сума, яку готовий надати Європейський банк – 200 мільйонів євро. Скільки, коли і на яких умовах їх може отримати обласний центр, досі невідомо. Ну, на сьогоднішній день, те, що остання інформація в нас є – 1 березня очікується засідання, це усна інформація, з ким ми спілкуємося, Міністерство інфраструктури. Це вже письмова інформація, буде. Ну, вони говорять, що надішлюють вони інформацію. Надійшла вже. Надійшла, ну, до нас ще трошки не дійшло. Що буде засідання керівного комітету, на яких буде визначатися, хто в першу чергу, які проекти будуть в першу чергу подані на до Європейського інвестиційного банку для отримання кредиту. Коли справа дійде до підписання угоди, влада Сум має обов'язково порадитися із містянами щодо доцільності такого кроку, попереджають у громадській комісії з питань бюджету. Яка буде у нас можливість максимально взяти кредит і придбати рухомий склад для нашого комунального підприємства, таким ми будемо брати кредит і будемо вирішувати. Якраз будемо вирішувати і на сесії міської ради, виконавчого комітету. Звичайно, що ми будемо прислухатися до вашої думки, але я вважаю, що інфраструктура міста повинна розвиватися. І ресурси повинні ми залучати з усіх боків. Не тільки бюджет використовувати свій міський, але і кредитні ресурси. Не боятися валютного кредиту, який згідно умов договору повертатися має з міського бюджету, закликає мер. Держава, от що держава нас не втягне в якусь програму, яка буде свідомо вже ставити місцеве самоврядування, міста в ті умови, коли ми не зможемо це зробити, тому що сьогодні, щоб ви розуміли, це програма по 2% річних. На розгляд міських депутатів виносяться і зміни до цьогорічного бюджету та низки програм, зокрема щодо підтримки учасників АТО та членів їх сімей. Окрім цього, виконавчий комітет вносить зміни до програми розміщення зупинок громадського транспорту. За цю роботу відтепер відповідатиме заступник міського голови Олександр Журба. Ця програма передбачає облаштування всіх тих зупинок, які нами визначені. Тобто транспорт визначає кількість зупинок, а інфраструктура буде їх облаштовувати. Тому якраз ця програма і передбачає облаштування кожної зупинки. Якщо ми демонтуємо зупинку, так, то ми встановлюємо зразу там. Тобто 2-3 дні не так, як це було на Макдональдсі, ми чекали там півроку чи рік. Ні, ну зараз є співпраця по архітектурі. Демонтаж провели, зразу, будь ласка, ставте зупинку. Наостанок виконавчий комітет підвищує тарифи на обслуговування 12 будинків по вулиці Героїв Крут, Заливній і проспекту Лушпи, якими опікується ТОВ «Житло-сервіс Інвест». Таким чином, мешканці нижніх поверхів будуть сплачувати близько 2,5 гривень, а всі інші – по 3,5 гривні за квадратний метр площі. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТВ.
Підняти українське фермерство на якісно новий рівень – покликана нова урядова реформа. Фермерство та обслуговуюча кооперація – ті сфери, яким держава обіцяє свою підтримку. Про перспективи і потенціал тваринницької галузі Сумщини говорили на науковому семінарі в обласному управлінні агропромислового розвитку. Тваринництво – один із пріоритетів розвитку аграрного сектору області, а відтак знати про нього більше – обов'язок кожного, хто працює в галузі. Спільно з вченими Національної академії аграрних наук України та Інституту сільського господарства Північного Сходу обласний департамент агропромислового розвитку влаштовує навчальні семінари. До уваги керівників господарств, фермерів та спеціалістів зооветеринарної служби – найактуальніші питання. За підсумками 2017 року, у нас відбулося збільшення виробництва обсягів молока в межах 1% і відбулося зростання продуктивності корів в межах 4%. Середні закупівельні ціни, то вони зростали за підсумками 2017 року до 7,1 тисячі гривень. Загалом на Сумщині тваринництвом займається 190 сільськогосподарських підприємств, 121 з них спеціалізуються на молочному скотарстві. Науковець Юрій Скляренко говорить про високий генетичний потенціал галузі. Головне, каже, вміти його реалізувати. Наші вітчизняні породи, як великі рогатої худоби, так і свиней, конкурентоспроможні. Вони можуть забезпечити, якщо це взяти корів, молочну продуктивність вище 7 тисяч кілограмів молока за лактацію. Рентабельність молока, виробництво молока складає більше 40%, і тому всі, хто виробляють молоко, в прибутку. І саме завдяки цьому можуть виживати господарства, якщо виникає який диспаритет цін на рослинницьку продукцію. Серед важливих тем називають питання лабораторної діагностики. У Держпродспоживслужбі запевняють, мають все необхідне обладнання для досліджень. Сам аналіз на лейкоз, бруцельоз, туберкульоз, сибірку та лептоспіроз є безкоштовним. Хочу також зазначити, що з одних, мабуть, основних питань – це діагностика африканської чуми свиней. Лабораторія Держпродспоживслужби прийняла участь в міжнародному проєкті ФАО. Цей проєкт разом проводився із Сумським національним аграрним університетом. І ми отримали обладнання для проведення молекулярно-генетичного дослідження. Дослідження, нові методи і сучасні розробки. Під час семінару йшлося і про перспективи розвитку галузі тваринництва у найближчі роки. Драйвером розвитку сільських територій має стати фермерство. Тому уряд затвердив концепцію розвитку фермерських господарств та сільськогосподарської кооперації на 2018-2020 роки. Це створення матеріально-технічної бази таких кооперативів, які б займалися не тільки формуванням товарних партій молочної сировини, а і в подальшому її переробкою. Тобто в цьому буде подальший розвиток нашої області і зміцнення як місцевих територіальних громад, так і в цілому сільськогосподарських підприємств нашої області. Здешевлення страхових платежів, державні гарантії під інвестиційні проекти, часткова компенсація відсоткової ставки за залученими у національній валюті кредитами, а також виділення коштів на часткову компенсацію витрат сільгоспвиробників для придбання техніки і обладнання. У такий спосіб держава планує підтримати фермерів. На реалізацію концепції в державному бюджеті на 2018 рік передбачено 1 мільярд гривень. У найближчі 3 роки урядовці планують збільшити кількість господарств в Україні і створити до 500 000 нових робочих місць. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Стипендії губернатора. Найуспішніші учні шкіл та професійно-технічних навчальних закладів області отримали від голови адміністрації дипломи та грошові винагороди. Стипендіатами стали 45 юнаків та дівчат. Подробиці у сюжеті. Десятикласниця Анастасія отримує стипендію голови обласної адміністрації вперше. Дівчина старанно навчається, планує вступати до Інституту журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Ну, взагалі, це дуже велика праця, я дуже багато працюю. Насправді, в мене було мало таланту, але з 5-го класу, навіть раніше, ще з початкової школи,
я почала займатися, і ось вже з 8 класу в мене з'явилися результати. А от роменчанин Руслан вже 4 роки освоює робітничу професію. Фах будівельника обрав, аби продовжити справу батька. Одним із найцікавіших предметів – це є будівельне креслення. Воно є надзвичайно складним і надзвичайно цікавим. Також ми ж учимо матеріалознавство, також це дуже цікавий предмет. Ну і загальноосвітні предмети також – це основно математика, фізика, також подобається. Загалом дипломи стипендіата голови облдержадміністрації отримують 45 юнаків та дівчат. Це переможці всеукраїнських та міжнародних олімпіад, конкурсів і відмінники навчання. Найбільше досягненнями учнів пишаються їхні батьки. Мій син з 8 класу почав свідомо займатися біологією, займається науковим дослідженням, вивчає копрофільні аскоміцети Національного природнього парку Деснянсько-Старогуцький. В минулому році і в цьому році був призером обласного етапу олімпіади, друге місце займав. В минулому і цьому році перше місце, з МАН і третє місце на всеукраїнському рівні Малої академії наук зайняв. Він займається вивченням рідкісної групи. Це такі гриби, які ростуть на копромах травоїдних тварин. І це мікроскопічні дослідження. Такі дослідження так багато в Україні проводиться. За час його досліджень він вже відкрив три нових види минулому році для України. І цього року ще два види. Тобто за час досліджень вже знайшов 5 нових видів грибів для України. Талановиті вихованці з усієї області представляють Сумщину на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Більшість стипендіатів – учні сільських шкіл, зауважує директор профільного департаменту. У нас 45 стипендіатів. Отримали вони стипендію 1050 гривень. Працювала комісія. На комісію були представлені матеріали від навчальних закладів. І відповідно до тих критеріїв ми вибрали самих найкращих. Учні стали стипендіатами голови обласної державної адміністрації. І не просто за, як кажуть, красиві очі, а за реальні досягнення, це переможці олімпіад, змагань, переможці там спартакіад. І ті діти, які фактично, не побоюся цього слова, є молодою елітою нашої області. Вони на це заслужили. І бачите, що є море задоволення, я думаю, не лише тому, що там в конверті гроші лежать, але й тому, що визнали їх досягнення. Стипендію голови обласної адміністрації найуспішніші учні області отримуватимуть протягом року. Тетяна Мостіпан, Сергій Метенко, АТВ. Хліборобська пісня знову на сцені. У Сумському районі це один із 5 щорічних фестивалів аматорського народного мистецтва. Він є одним із наймасштабніших на Сумщині. Чому цей батл талантів називають мандрівним і як змінюється у подорожах рівень виконавської майстерності – наш наступний матеріал. Така вже традиція у Сумському районі, що кожна громада влаштовує звітний концерт фестивалю «Хліборобська пісня» на своїй сцені. Цього разу гостей і самодіяльних артистів приймає селище Степанівка. Зважаючи на те, що ми вже об'єднана громада, але ми від Сумського району не відходимо. І 42-ге ми приймаємо участь в цьому заході. Конкуренція буде дуже важкою, тому що всі колективи дуже гарно підготувалися. Але й ми цей рік не втрачали даром. Ми за підтримки і співфінансування ми оновили костюми, а наші аматори відповідно оновили свій репертуар. Тому ми надіємося, що перемога теж буде в цьому році за нами. Ми вас шануємо, ми вас поважаємо. Нехай святиться в хаті коровай. Вітає вас Степанівський наш край. У талантах змагаються Степанівка, Підліснівка, Косівщина і Новосуханівка, яка відкриває фестивальний день. В цьому році це вже 42-й фестиваль, велика історія, багато традицій, і ці традиції кожного року підтримуються. В цьому році фестиваль вже йде з початку лютого, прозвітувало 18 сільських рад, в тому числі 3 об'єднані територіальні громади. Завдяки тому, що Хліборобська пісня проходить кожного року, кожна клубний заклад, кожна сільська рада готуються до цього культурно-мистецького проєкту. Традиційне хорове виконання, вокальні номери, дитяча хореографія додають родзинок до репертуару гумористичні сценки з народного життя і героїка, зумовлена бойовими діями на сході країни. Мій син – герой. Герої не вмирають.
Слава Україні! Є потрібні такі фестивалі? Ой, дуже звичайно. Я тільки за те, щоб такі фестивалі були і побільше, звісно, такі фестивалі, щоб діти участвували. А заховуєте на перемогу? Ну, звичайно, ми б хотіли, ну, це як уже вийде. І вийшло. Насичену програму новосуханівських артистів глядачі зустрічають щирими оплесками. Селище Степанівка традиційно представляє дві концертні програми – окремо клуб і окремо селищний будинок культури. За мить черга вийти на сцену народним талантам хору колишнього Степанівського цукрозаводу. Наш хор був ще до війни, до 41-го року, коли ж вже ж заводу немає, але ми все одно ходимо в хор, підтримуємо наш будинок свій, який був клуб, а зараз вже селищний клуб, але ми дуже ходимо. Вас вітає Степанівський селищний клуб. Керівник району на кожному концерті неодмінно в залі. Зізнається, здавна має особливу шану до народного мистецтва. У минулому році у Степанівської громади було гран-при. Мені цікаво, як в цьому році буде. Всі, хто прийняли участь, на диво. Процентів на 90, я вже говорив, абсолютно новий репертуар. Значно вищий рівень, значно вищий. Особливо тішиться Геннадій Дорошенко, що в Сумському районі з розвитком об'єднаних громад народна культура переживає своє нове народження. І це не тільки нові костюми самодіяльних виконавців, а ще й український народний патріотичний дух і відновлення клубів і будинків культури, які в багатьох селах буквально підняли з багаторічних руїн. Під Ліборобську пісню в цьому році відремонтований будинок культури в селі Сад. Ви були в Миколаївці. Знову ж, під 15 років не проходило заходів. Там такого рівня. Відремонтували прекрасно. Вчора були в Кіндратовській сільській раді, проходило. Там взагалі красота, як палац. Висока виконавська майстерність попри статус аматорських колективів. Яскраві костюми, широкий репертуар, де звучать і нові твори сучасних авторів, і інтерпретації давно відомих. Професійне журі дає високу оцінку за організацію і рівень фестивалю. Те, що ми бачили, клуб, який представляв програму, він був значно на кращому рівні, ніж торік. От, і це безумовно радує. Керівник району Геннадій Дорошенко говорить, за підсумками фестивального марафону «Хліборобської пісні» переможці матимуть гідну винагороду. Ми і курс взяли. Кращий клас в області, краща бібліотека в області, краща школа художнього мистецтва. Ми підходимо не разово, ми підходимо в комплексі все, робимо зразок, а потім говоримо, будь ласка, підтягуйтесь. Гран-при 60 тисяч, перше місце 50, друге 30, третє 20 і 10 по 10. Ми все-таки поощряємо і знову виділяємо 150 тисяч гривень, щоб всі наші художні колективи мали можливість з'їздити і в сусіднє село, і в сусідній район, і в сусідню область. У переповненому Степанівському будинку культури глядачі нагороджують виконавців щирими оплесками. А найкращу програму визначать у фіналі «Хліборобської пісні», який традиційно відбудеться в Академічному театрі імені Щепкіна 14 квітня. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.